Тим часом мережею розходиться новий хід про турецькі безпілотники, дуже часно поставлені України. До речі, зараз ударні оперативно-тактичні середньовисотні літальні апарати – не остання причина таких втрат російської армії. Ми ще не встигли з'ясувати автора, зараз її командою шукаємо, але вже хочемо з вами цим поділитися. Як ще не дізнаємось, цим розкажемо. Цим хітом. Прийшли окупанти до нас в Україну, форма новенька, воєнні машини, та трохи поплавився їх інвентар. Байрактар. Байрактар. Російські танкісти сховались в кущі, щоб лаптям посорбати довбані щит, та трохи в ущах перегрівся навар. Байрактар. Байрактар. Зі сходу припхались до нас барани, для восстановлення великої страни, найкращий пастух баранячий отар. Байрактар. Байрактар. Їх доводи всяке озброєння різне, ракети, потужні машини залізні, у нас на всі доводи є коментар. Байрактар. Байрактар. Вони захопити хотіли нас зразу, і ми зачаїли на орків образу, з бандитів російських робить примар. Байрактар. Байрактар. Російська поліція справи заводить, на вбивцю рашистів ніяк не знаходить, хто ж винен, що в нашому полі глухар. Байрактар. Байрактар. Веде пропаганду кремлівський урод, слова пропаганди ковтає народ, тепер нове слово знає їх цар.